За офіційними результатами, які надала Коростенська територіальна виборча комісія, переможцем на посаду Коростенського міського голови Коростенської об'єднаної територіальної громади став нині діючий мер Коростеня Володимир Москаленко. За Володимира Москаленка свої голоси віддали 6836 тисяч виборців. Розрив між лідерами виборчих перегонів Володимиром Москаленком та Віталієм Науменком склав 1037 голосів. Явка на виборах становила 32,62%. Вітаємо переможця.